Всім привіт, мене звати Андрій. І сьогодні я би вам хотів розказати про такі два елементи, як ендо і штальдер одною рукою. Хотілося б зазначити, що це трошки буде хвальковитий випуск, адже я буду розказувати про себе, як я ці елементи навчився. В чому цікавість має бути? Напевно, що в тому, що на даний момент я єдина людина у світі, яка виконує ці два елемента. Я вам просто розкажу поетапно, як це все трапилося, як прийшла ідея в голову. Хочу зазначити, що ендо це максимум, що мені вийшло, це на ендо одною рукою виконати свій корпус під 45 градусів. А на штальдеру мені просто вийшло зайти в складку і вийти в упор, хоча насправді це є дуже складно. Само собою я зробив не в хорошому виконанні, адже в мене були ноги досить таки зігнуті. Все почалося в далекому 2011 році. Воркаут був на піку і ми почали знімати різні відео на тематику вуличної гімнастики. Насправді це було дуже круто, коли пацани збиралися і пробували на вулиці робити такі елементи, як виконують гімнасти на олімпіадах. У мене була хороша компанія, Юра Гнатів, Олег Дзиндра. Ми постійно з ними тренувалися, хоча пацани були з різних міст. Також був в мене друг з Тернополя, ми з ним дуже часто тренували. І якось я виклав одне з відео в групу, спільно запропонував. Хтось написав коментарі, щоб тепер було актуально дивитися відео, потрібно зробити щось таке неможливе. Хтось написав ендо одною рукою. Само собою цей коментарі там сам більше лайків набрав, бо ендо з одною рукою, що ж це таке? Дуже чесно, я не думав на другий день робити ендо одною рукою. Але мені ця ідея запала до серця і я почав помаленьку пробувати його робити. До речі, знаєте, що це насправді було дуже тяжко вивчити саме ендо одною рукою і штальдер, тому що кучу раз не вийшло, просто хотілося забити болт, але я не міг забити болт, тому що мені вийшло зробити щось приблизне. І коли я зрозумів, що в мене вийшло вийти в упор перший раз, це було ще чимось насправді. Єдина в мене була помилка, коли я виступав на змаганнях в технічному фрістайлі. Я думав, що ендо одною рукою буде мій коронний елемент, але я тут не розрахував одну річ. Що з першого разу вони в мене не вийдуть просто. В принципі, як бачите, мені не вийшло з першого разу. Якщо хочете бачити більше таких відео, обзорів на елементів, само собою я вмів робити скльопку одною рукою. Перед тим, як я взагалі пробував робити ендо одною, я вмів робити просте ендо в хорошому виконанні, ендо в хресному хваті. Коли постійно я опирався то на ліву руку, то на праву, ну самі представте, хресний хват. Коли ви крутитеся, скоріше всього, багато людей, які зараз дивляться цей влог, вони навіть собі уявлення не мають, що це таке і на що він це знімає, на що він це розказує. Насправді я хочу сказати, що я дуже сильно фанатію воркаутом і фанатів. Мені це дуже сильно подобається. Повторитися я його робив не в ідеальному виконанні, тобто в плані естетики він виглядає не дуже класно, адже, наприклад, просте ендо двома руками, двома ногами, ноги разом чи ноги нарізно, воно виглядає набагато краще, ніж просте ендо одною рукою. Перед тим, як виконати повноцінне ендо одною рукою, я спочатку вчився робити ендо, тримаючись рукою за зап'ястя. І хочу сказати, що
Перший раз мені вийшло взагалі зробити енду одною рукою, тримаючись за зап'ястя на змаганнях в долині. Це, якщо не помиляюсь, Івано-Франківська область. Я тоді був перше місце в категорії технічний фрістайл. Новаторська фішка моя, з неї дала досить багато балів, тоді ще судив Юра Гнатів. Ну всі були, правда, дуже в шоці. Це тільки коли я рукою тримався за зап'ястя. Це було щось таке неймовірне для всіх. Після чого я вже все-таки зумів зробити енду повноцінно одною рукою. Хоча в мене є лише один повноцінний, такий більш-менш хороший фрагмент цього енду, а решту, скажімо, не вийшло зазняти, хороші спроби. Чесно кажучи, мені здається, що цей елемент після мене пробували повторити, але не вийшло. Це тому, що щоб його виконати, потрібно трошки довго над ним довбатися, бо вас постійно буде кидати по сторонах. Тобто я не здивуюся, якщо через якийсь час все-таки знайдеться людина і не обов'язково це буде воркаутер, це може бути просто будь-який гімнаст, який виконує цей елемент. Адже в спортивній гімнастиці ще не такі елементи виконували. От, навіть там перельот Ткачова одною рукою, Ковач одною рукою. Ну, якщо він є. Ну, Ткачов точно є, а Ковача може собі трошки так завиявляв. Все можна виконати, якщо є велике бажання. Детальніше про штальдер одною. Також перед вивченням штальдера одною рукою я вмів робити штальдер в хресному хваті. І також я вмів робити штальдер, тримаючись рукою за зап'ястя. Насправді штальдер мені давався набагато складніше. Штальдер одною рукою я також виконав в той же самий день, коли я зробив енду. Тобто в мене отак просто поперло, я зробив енду. Потім так мотивації набрався на плюс 500 і зробив штальдер. Якщо у вас є бажання, ви можете зробити все, що ви хочете. От, дійсно. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал Андрій Михайлович і на Бадік Бадік, на якому невдовзі вийде відеоурок по елементу. Це буде секрет. На каналі Бадік Бадік вийде наступний відеоурок, коли попереднє відео скльопка одною рукою набере 1000 переглядів. Якщо набере 1000 переглядів, просто рахуйте, що відео буде в інтернеті. Все. Всім дякую, що дивилися. З вами був Андрій. Па-па.